Отже, діти, запишіть. Аго, що це таке? Не чіпайте мене. Отримуй. Що відбувається? О, це було боляче. Я цього так не залишу. О, ні, вампір. Тепер ти моя. Йди сюди. Ова, такий красень. Так уже краще. Чи ти згодна? Аго, надалі не нападай на мене. Прощавай. О, мій прекрасний принц! Що це, світлина? Я зберігатиму тебе біля серця. Хоч би ми зустрілися. Трутрік, закохалася в нашого майстра? Я зможу тобі допомогти. Справді, я згодна. Ось ми й на місці. Маю для тебе маленький подаруночок. Трутрік! Ого, казан для зілля? Саме так. Ось інгредієнти. Один кажан маємо. Що ще? Отруйний павук завжди на похваті. Так, залишилося перемішати. Хильни! Може, нужбо мерщій? О, дякую, просто чудово. Гадаєш, я йому сподобаюся? Ще пак. Дай 5. Ну, ми не зупинятимемось. Маємо ще багато роботи. Бет? Ого! Ага, то ви намірилися стати вампіркою? Я допоможу вам. Макіяж ви зробили. Чудово, поглянемо, що далі. О, ти лиш поглянь. Зачіска. Отакої, просто жах. Це доведеться виправляти. Не збагну, про що ти? Тут доведеться докласти зусиль. Трум-трік. Куди ти? Я на місці. Схоже, це саме те, що я шукала. Може, ще не сезон? Пошукаємо що-небудь корисне. Ага, просто ідеально. Пий, гарбузику, ти потрібен мені великим. Чудово. Зачекаємо. Фу, що за квіти? Все марно. Хвилинку. Гадаю, я знайшла перекус. Ого, дуже цікаво. Залишилося перелити ще трохи. О, така смакота. Йди до мене. О, щось мені зле. Трястя. Але моєму гарбузику це зараз потрібніше. Чудово! Такий соковитий виріс. Розряд! І ще один! Ау, де вона забарилася? Ой, поглянь, я знайшла те, що стане в пригоді для зачіски. Тобі зі мною пощастило. Ось, тримай. Ова, дякую тобі. Чудово! Гадаєш, я йому сподобаюся? Безумовно. Втім, це ще не все. Чого ж нам бракує? О, я знаю. Трум-трік! Мені дуже подобається. Бетті, ти де? Вже тут. Ну, ми дізнаємося, що нам потрібне далі. А вже ж, що там? Трум-трік! Це намисто чи що? Ага, що це? Убійтеся мене! Я червоний привид! Що нам діяти? Ти справді його злякалася? Не сміши мене! Привіт, старий, як життя? О, то ви знайомі? Гаразд. Я вже гадала, він небезпечний. А, Делайт, рятуйте! Аго, ну ми познайомимося. Годі вже тікати. Так і в голові може запаморочитися. Годі. Все, я виснажилася. Та зачекай, я вже не женуся за тобою. Гаразд, хай буде як хочеш. Лягай! А куди він подівся? Тут лише тканина. Бідолашний Ред. Він аж вистрибнув із простирадла. Що тепер вдіяти? У мене виникла одна ідея. Що за краса? Браво, маєш приголомшливий вигляд. А тепер? Що за звук? Трястя. Так, схоже, ти зголодніла. Дарма. Ходімо зі мною. Гаразд. То що, чи ти готова? Вперед! Куси мене! Залюбки! Ура, я стала вампіркою! Тепер мене! Нема питань! О, це ж мій коханий! Я знайшла нам їжу. На вигляд апетитно. Нічого собі, квантова фізика така цікавезна. Що ж, не зволікатимемо. До роботи. Ха-ха. Як це вона втекла? Може, допоможеш? З тобою лише проблеми. Ой, дякую. Ходімо. Сміх та й годі.
Нарешті ми побачимось. Вибач, він пішов. Ні, чому? Не засмучуйся, це ще не кінець. Він не матиме жодних шансів. Справді так вважаєш? Зачекай, поглянемо, що ще треба зробити. А вже ж, тобі потрібна вампірська спідниця. Чи зможеш знайти таку? Ну, ми поміркую. Так, в мене виникла одна ідея. Зачекай, може є кращий спосіб? Сходи до роздягальні. Гаразд. Що скажеш? Це так краще? Далі. Що тепер скажеш? Наступне. Як тобі? Що? О, це все не те. Звідки це взагалі взялося? Гадки не маю. Хто там? Так, де мої штани? Поверни негайно. Я не можу вийти на двір. О, то вони твої. Одну хвильку. Не гарячкуй. А надалі так не роби. Ото нахаби. Ага, залишили кетнепа без штанів. А що скажеш щодо цього? Це вже значно краще. Тільки треба додати трохи стилю. Room 3. Зовсім інша річ. Так, дякую. Що б ти без мене робила? Якщо вже готова, то я піду. Зачекай, ми ще не завершили. Не поспішай. Ти не зможеш полонити серце вампіра без шарму. Ой, пусте. Він не повинен бути в змозі відвести від тебе погляд. Збагнула? Ти мусиш бути приголомшливою. Ова. Ну ж, бо тепер твоя черга. Чи все добре? Цією кульгавістю ми його відлякаємо. Спину тримай рівно і вперед. Ось так? Мені вдається? Чи я все правильно зробила? Просто ідеально. Тепер ми можемо йти до нього? Так, прошу. Ти готова. Ах, вже й вилетіла з гнізда. Схоже, це тут. Цікаво, чи він тут? Чудова музика. Сподіваюсь, ми потанцюємо. Гаразд, піду всередину. Агу, відчиняйте. Тоді я сама. То що? Ауч, моя голова. Я незабаром повернуся, дівчата. Ува, що це за красуня? Страшенно боляче. Вона неймовірна. Ува. А ось і він. Ти така прекрасна. Іди до мене. Куди він подівся? Це ж кров другої групи. Обожнюю. Ага, я тут взагалі-то. А ти хто така? Вампірка? Ой, ну ми це перевіримо. Що там? Поглянемо. Вибач, але ти недостатньо вампірка. Що такого не може бути? За що мені це? Ці жінки. І жили вони довго і щасливо. Делайт, що сталося? Нічого не вдалося. Він сказав, що я недостатньо вампірка. Люба, не засмучуйся. Схоже, тобі забракло похмурості. Поглянь, який вигляд має справжня вампірка. У, жахіття якесь. Гаразд, я зроблю все задля того, щоб він закохався в тебе. Силами пітьми закликаю тебе. Аго, може нам не варто квапитися? Приведи наймоторошніших істот. Закликаю вас, павуки. Трум-трік. Ой, це зі стелі впало. Ви ж мої хороші. Поглянь, схоже, до нас гості. Що тут відбувається? Куди я потрапив? О, я знаю, куди мені потрібно. О, Кевіне. Фе. Така гидота. Ні, ми все зіпсували. Павутиння? Павуки? Рятуйте! Це халепа. Ми зробили тільки гірше. Хто міг припустити, що він їх боїться? Все, мені це набридло. Дурникуваті павуки, через вас він мене ніколи не покохає. Не залишу від вас і сліду. Отримуйте. О, гадаю, вона засмучена. Казна що? О, ні, я зламала жало. Я здаюся. Що? Та ми навіть до кінця списку не дійшли. Підійди на ближче. Тобі потрібне вампірське жало. Годі рюмсати. Підійдеш чи ні? Гаразд, зараз. Так, це вирушає на смітник. Де взяти нову булаву? Чи можна планшет? Чудово, в крамниці хороший асортимент. Може це? Ні. Те, що нам потрібне? Суперово, трум-трік. Нічого собі, вона ще краща, ніж раніше. А що далі? Поглянемо. Без лайків слот закритий.
Друзі, поставте вподобайку. Нам потрібно знати наступне завдання. Ми чекаємо на ваші сердечка. Дівчата, годі вже випрошувати вподобайки. А що нам вдіяти? По-іншому завдання не відкриється. Майте рацію. Друзі, поставте вподобайку, бо вони мені спати не дають. Благаю вас, допоможіть. Ми на вас розраховуємо. Ти лиш поглянь. Ми відкрили останній пункт. Дякую вам, друзі. Без вас цього би не вдалося. Ну, ми перейдемо до фінального етапу. Якщо готова, то дозволь, я допоможу тобі. Це буде нелегко, але я впораюсь. Що ж, почнімо? Виріжемо основу. Трум-трік. Тепер додамо прикрас. Не перевершено. Яблуко готове. Прикрасимо мереживом. Буде нічогенько. Трум-трік. Має приголомшливий вигляд. Дуже гарно виграє кольорами. Та що, приміряємо? Дякую, Бетті. Не варто подяки. Рада допомогти мені, вампірці. Вважаєш, я готова підкорити його серце. Все, я лечу. Хі-хі. Ага, може так? Що? Трум-трік! Ти невиправна. А от чому все паморочиться? О, сподіваюсь, ти не забилася? Зі мною все добре. Сумніваюся, але гаразд. Мабуть, без бантика годі обійтися. Ну, ми виправимо. Ого! А ти молодець. Та що, чи тобі подобається? Так, маєш непоганий вигляд. Тепер маєш всі шанси. Трум-трік. Ой, ледве зуби не загубила. Жах. Делайт, зачекай. Ось вони. Час увімкнути максимум чарівності. Ова, що за красуня? Чи маю гарний вигляд? Не можна зганьбитися. Агу, може свіжої крові? Дякую. Невже їй вдалося? За безсмертний союз. Смачно. Що? Що-небудь не так? Чи в мене стьофі обличчі? О, де твої ікла? Їх немає? Стойно збули. А-а-а! Це халепа. Де вони? Послухай, Кевіне, мені вже сили бракує. Вона чудова вампірка. Ти про неї? Хто хоче в аквапарк, запрошуємо всіх. О, пані, хочете квиток? Чи тобі повилазило, що я зараз зайнята? Як хочете. Кому квитки? О, чудово. Давно там не була. З вас $10. Що? Летімо. Агу, ну ж бо поверніться. Хоча це ще простіше заловлення медуз. Попались. Та що ти собі дозволяєш? Якщо допоможете щодо аквапарку, я вам щедро віддячу. Згодні? Ого, чому ти раніше мовчала? Отже, з чого розпочати? З плану побільше. Що би такого зметикувати? Вампірський аквапарк. Геніально! Можемо братися до роботи. Прошу, тільки не нудьгуйте. Отакої? Де би добути стільки матеріалів? Оу, вони ж у нас під ногами. Поглянь, Бетті. Ну-мо, приведемо ці палети до ладу. Ага, так, суперово. Оу, наше судно протікає. Варто було на мить відвернутися. Страшенно ніяково. Я миттю все виправлю. Кевіне, ти знову? Ну-мо, я тобі допоможу. Ось так. Тепер вони нікому не зашкодять. Бідося. Інструменти в мене. Ви готові? А вже ж, почнімо. З'єднуємо панелі разом. Обожнюю свою роботу. Стукай і співай. Ні, ось. Так буде надійніше. Чудова робота. Кевіне, оціни. Що? Це ж плащ мого дідуся. Еге ж, переходимо до фарбування. Все має просто сяяти. Агов! Ні, ми фарбуємо в чорний. Чорна фарба тільки в тебе. Все буде білим. Годі, Кевіне, Моллі, заспокойтесь. Нумо працювати спільно. А тепер усі разом. Не заходь на мою дошку. А ти на мою.
Готово. Нарешті, хороша робота. Я в басейн. Куди це вона? Шш, не так швидко. Але чому? Тепер це декорація. Крутезно. Мені страшенно кортить стрибнути з найвищої вишки. Ще трохи. Дзузьки, панянко, не можна. Взагалі-то я директорка. Мені все можна. Можна, але спершу потрібні якісь сходи. Але ж звідки ми візьмемо драбину? В мене є ідея. Трум-трік. Що сталося? Кого рятувати? Ось цю панянку. Прийнято. А! Куди це він її поніс? Треба поквапитися. Те, що треба. Ауч! Тримай, не мучся! Ай! Та що ж це за день такий сьогодні? Отримуй! Це буде компенсацією. Хоча це ще може стати стильною сходинкою. Безперечно! Трум-трік! А як її зафіксувати? Треба вгору. Не стій мені поперек дороги. Так краще. Тепер надійно. Як швейцарський годинник. Чому ж він тікав від тебе? Тому що я вогонь. Ви лиш помилуйтесь, що я зробив. Ого, непогана робота. Хвилинку, там же ще має бути гірка. Ти що, забув? Серйозно? То я думав, це вишка. Ну, гаразд. Трум-трік. Сподіваюся, він повернеться. Ля-ля-ля. А ось і я. А ось і гірка. Вона просто ідеальна. Треба доставити тебе до нашого аквапарку. Важенька. Далеко зібрався? Ні, вона моя. Не лякаєшся? Чому? Міняю гірку на вподобайки. Друзі. Поставте вподобайку під цим відео, щоб ми змогли дооблаштувати наш аквапарк. Дякую вам. Тримай. Тут вистачить на золоту кнопку. Гірка твоя. Ви врятували мене, друзі? Ха. Залишилося хіба що донести її до... О-о-о! Ну за що це мені? Фух. Зосередься, Кевіне. Вже геть близенько. Кевіне, ти ж не підйомний кран. Ну, ми допоможемо. Дякую, дівчата. Ну ж, бо ще трохи правіше. Чудово! Ну, ми не відхилятися від плану. Прекраса! Ого! Зубаста гірка просто чудово! З мого боку теж все готове. А де Моллі поділася? Аго, я ось де! Оце крутезно! Приєднуйтесь! Оце ти даєш! Ні-ні, ми якось обійдемося. О, друзі, ледве не забула! Це для снекбару. Що за гидота? Забери геть. Хоча снекбар – то хороша ідея. А вже ж. Давай сюди. Але ж вам не сподобалося. Ми можемо зробити це частування в 100 разів кращим. Ви готові, друзі? Хочі ж до мене. Привіт, привіт. Знаєш, якийсь ти геть непривітний. Треба додати тобі родзинку. Ах, що за день. Ти подумав про те саме, про що і я? Безперечно. Друзі, може не варто? Що на них найшло? Розкішне вбрання. Примірійно, Скеллі. Ви тільки погляньте на цього стилягу. А тепер, ну, ми покажемо твоє робоче місце. Белісімо. Справжній шедевр. Оу, оце так спека. Чи є тут де переодягтися? Не переймайтеся, я все організую. Я на місці. Агов, ходімо зі мною. Хто ти така? Мені потрібна твоя допомога у вампірському аквапарку. Зузьки, ні. О, я знаю, як дістати тебе звідси. Аго, вампірчику, хочеш їсти? О, благаю, віддай. Тоді впіймай. Моє. Смачного. Важенька. Що тепер вдіяти? А вже ж. Скористаюся нею як ліфтом. Трум-трік. Друзі, я тут. А ось і роздягальня. Отакої. Оце крутезно. Залишилося хіба що прилаштувати шторку. Невчасно. Друзі, чи маєте скоби? Кевіне? Чим я можу допомогти? Може, поскріплюєш зубами? Ти проїкла? Ні за що. Ой, починається. Он, де в тебе щось на туфлі? А-а-а!
Бачу, ти готовий. А тепер нудьбо прикріпи цю шторку і гучиш. Ого, друзі, ви чудово впоралися. О, ти можеш на нас розраховувати. Я перша. Мої ікла, мої любі ікла. Ну за що це мені? Поскаржися своєму другові. Юрік? Хе-хе-хе-хе. Цікава в них компанія. Гаразд, Бетті. Я готова. Тепер моя черга. А що це таке? Зараз покажу цікаве. Режим міської божевільної. Одну хвилинку. Ну як? А горшок тобі личить. Припини, віддай сюди. Так значно краще. Еге ж, проте попереднє вбрання теж ні в року. Парасолька на місці. І я без крему нікуди. І без крему я нікуди. Аго, а що тут з нею? Ех, сумно стало. Бідося, це мене. Хтось смажить бекон? А, кучиш! Треба більше крему. Палаю, як боляче. Оце він дивакуватий. Аго, Моллі, може збудувати трамплін? Круто, слушна думка. Тоді до роботи. Ми на місці. Треба придбати матеріали. Дайте, будь ласка, дошки. А гроші у вас є? Я залишила їх у костюмі. Моллі, то ти забрала гроші? Ні, я не знала, куди ми йдемо. Хоча я миттю розберуся. Привіт! Ти такий симпатичний і самотній. Що? Зі мною це не працює. Он як? Гаразд. Тоді армреслінг. За виграшки? Не так швидко, ковбою. Я приймаю виклик. Молодець, Моллі. Я все взяла. Завершуй. Ого, ця рибка мені не по зубах. Ні, трясця. Учиш, ходімо. Ну ж бо, ледве забрали ноги. Тепер нумо перейдемо до нашого плану. Бери ножиці. Нумо вирізувати на швидкість. Тобі ні за що мене не випередити. Оце в мене тупі ножиці. Бетті, я завершила. Але як? Мені допомогла електропила. Звідки вона в тебе? Цей раунд за тобою. Готово. Ось так. Ото вискочка. Остогиділа вже. Трум-трік. Далі ти сама. Ось я й на місці. О, мій перший надгробок. Здається, він надто позаростав. Аго, вилізай звідти. Мало мене не поховало. Трум-трік. Полетіли зі мною. Готово. Ми на місці. Ну, ми встановимо тебе. Мабуть, акумулятор розряджений. Бетті, ти де? А це що таке? О, ні, вона була такою молодою. Чому так? Ми навіть не встигли добудувати аквапарк. Аго, я тут. Привид? Оу. Що це з нею? Може, перегрілася? Моллі, чи все добре? Привіт! То ти жива? Я така рада! Надалі ніколи мене так не лякай! Перейдемо до фарбування рампи. Тримай! О, дякую! До роботи! Чудово лягає! Ну, я допоможу! Ось і все! Як на мене, чогось ще бракує! Тримай! Тепер зовсім інша річ! Ідеально! Ну, пограємось у кульки! О, це моя улюблена гра. А що, як? Маю ідею. Додамо мішень. Чудово, кидай у басейн. Почнімо. Трум-трік. Є. Хай, так боляче. Відщита, я чемпіонка. Так-так, суперово. Поглянь, можу навіть не дивлячись. Ви що, знущаєтесь? О, бідолашний Кевін. Я не хотіла. Вибач. А, воді! Усмішку, Кевіне! Припиніть, я вам покажу, як треба грати. Ось, 100 очок. Перемога. Зрозуміли, дилетанти? Це стане чудовою прикрасою для нашої рампи. Трум-трум-трік. Дай на 5, подруга. Мої маленькі качечки, пливіть собі. То хто наступний? Я королева світу.
Нарешті заслужений відпочинок. Ву-ху-ху! Прошу, ваше морозиво. Дякую. Можна й мені одне. Хвилинку, додам кривавого сиропу. Моє улюблене. Дякую, Моллі. Це просто найкращий аквапарк. Можна мені також? Дякую. Друзі, я до вас. Та що ж, Моллі, де наша платня? Звісно ж, ви на неї заслужили. Нарешті. Кевіне, пильнуй. Можемо йти звідси. А це що таке? Потрібна допомога в будівництві будиночка. Ми беремося за це. Бетті? Аго, ти куди? Воу, можна обережніше. Тільки не на мій будиночок. Вся робота коту під хвіст. Ти хоча б уявляєш, які проблеми на тебе чекають? Це була ще доволі м'яка посадка. Привіт. А, ти все зіпсувала. Мій чудовий будиночок. Що? Дай-но погляну. Цікаво-цікаво. Так, і ти все зламала. Просто ти заслуговуєш на краще. Цей намет – просто купа сміття. Натомість ми збудуємо тобі палац. Як я бачу, фундамент вже закладено. Зачекай, крихітко. Безпека понад усе. О, дякую. Розпочинаю демонтаж. Спершу треба набратися сил. Так навіть краще. Яка ж ти важенька. Ламати моє покликання. О-о, здається, я її розбудила. Такий дивний сон. Так, ну ж бо не шуміти. Зрозуміла, босе. Гаразд, посплю ще трохи. Ух, здається, минулося. Гаразд, дівчата, всі на базу. Оу. Ну, ми поглянемо, що там у нас далі за планом. Стривайте. А коли це ми встигли перевернути все догори дригом? Що я так і хотіла? Я, звісно, розумію, що кажани сплять догори ногами. Проте зовсім не обов'язково так само будувати. Про що це ти? А, ну так. Think about it. Гадаю, саме час братися за дах. Напевно. Хто це в нас? Вампір? Забирайся геть! Не так швидко, ковбою. Здається, це саме те, що мені потрібне. Благаю, не чіпай мене! Здався ти мені. Чи знаєш, де добути ще таких? У мене таких просто сила силенна. Забираю в тебе все. Скільки хочеш за мішок? 300, 500, 1000? Гадаю, цього тобі вистачить. Не той видобуток, а вже ж. Проте теж непогано. Гадаю, всі задоволені. Тепер я ще ближче до спорудження замку для моєї малечі. І гадки не мала, що бути покрівельником так складно. Ух, дякую. Саме те, що треба. Леле, одну хвилинку. Роки гімнастики не минули даремно. Каркас даху готовий. Ех, треба було найняти кран. Хоча навіщо? Я й сама машина. Ну ж бо. Гаразд, не хотілося б травмувати голову. Це не та казка. Оце вже інша річ. Я що, забула про напій? Свіжа кров нічим не поступається енергетикам. Занурюємо соломинки і можна приступати. Так, я відчуваю. Тепер мене нічого не може зупинити. Оце так заряд бадьорості. До роботи? Та з такими силами мені саме місце серед месників. Ну що ж, ну, влаштуємо рок-н-рол. Скінчилися скріпки. Тоді я сама можу їх зшити. Заразом і на зубочистки залишилося. Що там у нас далі? От що за замок без шпиля? Перед будівництвом слід зробити заміри. Трум-трік! Ага, зрозуміло. Знадобиться багато матеріалу. О, ні! Ауч! Знала, що треба вдягнути каску. Приступімо до будівництва. Картон буде найлегшим та найекологічнішим рішенням. Закликаю великі сили. Трум-трік! О,
Ува, вдалося! Я просто найвидатніший архітектор! Ай, палаю! Зупиніть це! Хто це там волає? Чи в тебе все добре? Я вирішила зробити вікно! У нас є план! Та готичні вікна в кілька разів більші! Арр! То в цієї пилки замалі зубці! Гадаю, це робота для моїх пазурів! Вони впораються з цими стінами, як ніж із маслом! Я! Ось тепер це вікно! Ти казала, що вони готичні, тож ну, ми зробимо вітраж із кольорового паперу! Непогано! Гадаю, ми дещо зметикуємо! Як тобі? Саме те, що я хотіла! Дякую! Так-так-так! Нічого собі! Що це він там робить? Гадаю, Марго була б у захваті! Мені би теж знадобилася фарба! Хитрість стара, наче перший вампір! Втім, найголовніше, що працює безвідмовно! Гадаю, він не встоїть! Час порибалити! Ту-ту-ду-ду! Отакої! Оце так смакота! Іди до татка! Його, крім вампіра, ще й гірський цап вкусив! Ну, куди ти тікаєш? Габріело тебе не скривдить! Агей, стривай! Ауч! Я ж казала, що спрацює! Було простіше, ніж забирати цукерочку в дитини! А ось і мій скарб! Гадаю, з таким уловом можна повертатися до нашого замку! Ну, ми поглянемо! Оу! Що це таке? Ой, теж мені! А що це за дивний сморід? Бе! Стривайте! То мені не здалося? Ха-ха! Ось ти й попалася, Бетті! Не може бути! От хто так близько тримає фарбу біля носа? Згодна, тим паче її вже немає. Проте я знаю, що вдіяти. Зварити нову. Павук додасть чіпкості фарбі. Луска додасть водостійкості. Інше до смаку. Тепер перемішаємо як слід. Аби фарба не загусла. Тримай, і з цим буде простіше. Дякую за допомогу. Вмикаємо реверс. Ого, а це непогано працює. Аго, ну ж бо поверни план. Ми ще не завершили. Гадаєш, здатна втекти від мене? Відчиняй, нужбо! Я ще тебе дістануся. У мене ідея. Цю гру можуть грати двоє. Ага, вона повинна бути десь поруч. Оце брудно. Жах та й годі. А ось і план. О-оу, це вочевидь не муха. Дякую, що подивився за планом. Не буду тобі заважати. Оу, гадаю, це мені теж знадобиться. Ну ж бо, сестрички, час дістати вас звідси. Просто супер! Тож тепер нашому маєтку позаздрить сам Бетмен. Трум-трік. То як вам? Круто чи не так? Гадаю, те, що треба. Ого, непогана робота. О, ні, хто це? Аго, відійди геть від будинку. То він наш? Та вочевидь, не твій. А, вампірка! І більше не потикайся сюди. Нехай усі знають, чий це будинок. Трум-трік. Тепер двічі подумають, перш ніж підходити сюди. Нікого немає? Та що треба? Отже, ніхто не буде проти, якщо я заберу це. Ова! І це також можна прихопити. Чудово! Чого вже спинятися на півдорозі? Заберу все! Що то там за шум? Аго, стій, злодюшко! Трясся! Я гадала, це нічиє! То я піду собі? Ані руш! По тобі в'язниця плаче! А по тобі лікарня! А! О, це теж знадобиться! Повішу в передпокої. Готово! От хіба ж не краса? З люстрою я таки передала куті меду. Гадаю, в мене з підручних засобів вийде значно краще. Потрібні втулки, свічка, фарба та термоклей.
З'єднуємо і фарбуємо в червоний. Яка краса! Тепер нуму додамо патюки за допомогою червоного термоклею. Гарна робота! А в композиції з чорними свічками матиме ще кращий вигляд. Крихітко, зупинись! Пожежа, рятуйтесь! Та ж ні-ні-ні, все добре. Це електронні свічки. Вони не спалахують. Справді? Оце крутезно! Ну, поглянемо, що нам лишилося зробити. Ти думаєш про те саме, про що і я? Час здобути відсутні матеріали. No face, no case. Бетті, то ти тут? Здається, я загубилася. Ходімо, ми на місці. Тільки Ані чи Чирк? Я так і знала. Тільки не чіпай дитину, бо начуватиметься. А, тільки не часниковий спрей, припини. Все, крихітко, шлях вільний. Хапай колони і ходімо. Ось вони. Мені що, йти на стукіт? Ну, я візьму цю, ти другу. Опля, ледве дотягла. Крихітко, ми завершили. Можеш зняти маску. То що? Що скажеш на це? Чудово! Звідки вони? Неважливо. Головне, що вони наші. Усмішку. Тепер маємо першу світлину з входин. Саме час зайнятися інтер'єром. Поглянь, гадаю, павутиння додасть антуражу. Ти про що це? Як вважаєш? Мені подобається. Ще пак, з таким дизайнером, як я. Тепер у нас є власний фотокуточок. Я забула, що це дзеркальний фотоапарат. Ух, здається, ми заслужили на відпочинок. Відпочинок та обід. Згодна? От що би такого замовити? Гадаю, піца – найкращий варіант. Трум-трік – доставка? Вже на місці. Добрий день. Ви просто блискавичні. Дозвольте вас скуштувати. Ви божевільна. Навіть не мрій тепер про хороший відгук. Смачного! Бетті, я не залишу тебе голодною! Тримай, це тобі! Дякую, так люб'язно! А! Як цікаво! Рятуйте! А, Бетті! Що сталося? Бодай хвилинку спокою. Бетті! Та годі вже! Отже так, стій тут. Я зараз повернусь. Здається, вона мене дурить. Ось так буде краще. Можеш почуватися просто як за кам'яною стіною. Нарешті! Агов, ти там як? Тепер волай собі, скільки захочеш. Ну, ми поглянемо, наскільки твоя стіна кам'яна. Щось вона не міцніша за картон. Мені не почулося? То це вона? Трум-трік, а ось і я. Скучила? Що ж, наш палац готовий. Зачекай, не так швидко. Перед тим, як гратися, треба сходити на заняття. Ходімо, ну жбо. Де це ви вештаєтеся? Чи ви взагалі бачили час? Не можна спізнюватися в перший день. Гаразд. Весь час вона на нас волає. Аго, чого це не відчиняється? Я ж вампірка. Ха, то ти це бачила? Ха, оце ти невдаха. Треба було тебе з'їсти. Ха-ха-ха. Що? Не слухай її, мала. Гаразд, беру свої слова назад. Тільки не чіпай мене. Мамусю, мені лячно. Крихітко, не варто боятися. Всі через це проходять. Ось, поглянь. Ова, то я стану такою самою? А вже ж, тільки потрібно трохи часу та терпіння. Ну, я тобі дещо покажу. Це наш сімейний альбом. Поглянь. А чого це мене тут немає? Зараз ми це виправимо. Чи тобі подобається ця світлина? Тепер вона буде тут разом з усіма. Зрадниця, я тебе так люблю. Мені вона такого не казала. То й не треба. Я відлітаю геть. Ого, я теж так хочу. Чи все добре?
Гадаю, вона скоро втомиться. Ну, чи не скоро? Ну ж бо, ти вже годину намагаєшся. Я не можу. От за що це мені? Гаразд, у мене є одна ідея. Спершу розкладемо арку щільного паперу. Малюємо контури крил. Потім вирізуємо. Лекало готове. А тепер прикладаємо трафарет до тканини. Обводимо форму білим маркером. Не пропускаємо жодного вигину. Після того, як все готове, можемо різати тканину. Повторюємо. Трум-трик. Залишилося хіба що додати кілька деталей та кріплення для крил. Трум-трик. Супер! Таких крил немає навіть у Верховного. Крихітко, іди ну до мене. Ова, мамо, це мені? А вже ж. Дякую, це найкращий подарунок. А тепер ходімо. Справжній вампір – це не тільки крила, а ще й ікла. Ну, ми потренуємо твій укус. Я готова. Кусай ну сюди. Просто в шию. Хрусь і все. Тобі точно вдасться. У такої? Він що, пластиковий? Ні, я не буду. Бе. Та що ж це таке? Стривай, знаю. А ось і все, що мені знадобиться. Спершу замішаємо трішки желатину. Тепер додамо червоного пігменту для правдоподібності. Має вийти густа та солодка кров. Тепер помістимо наші ласощі всередину рукавички. Переливаємо та залишаємо до остигання. То що? Може спробуємо тепер? Тільки от перед практикою остудимо наше криваве желе. Готово! Так, те, що треба. Хочі ж до вітальні. Отже, чи ти допоможеш мені? А вже ж, матусю. Головне самі не порізатися. А тепер те, до чого ми так готувалися. Кусай. Ам, отак. Причудово. Дякую, мамо. Чи я можу доїсти? Яка маленька ненажера. Не йди. А я й не збиралася. І даремно, маленька бешкетнице. От і що це? Чи в тебе ікла діряві? Фу, жодних манер. Ось, тримай і відмивай, поки інші не побачили. Що? Мамо, мене кривдять. Люба, я повернулася. Що тут відбувається? Сама припини. Лео, не дошкуляй молодший. Я просто хотіла допомогти. А вже ж. То як ти, мала? Допоможеш мені ще? Звісно ж. Червоним термоклеєм заповнюємо формочки для крил та інші молди. Поки клей не охолонув, опускаємо шпильки в молди. Трум-трік, піни готові. Треба хоч іж показати їх дитині. Ова, навіть прати не довелося. Дякую. У нас ще багацько справ. І чого це вона так до неї прив'язалася? Прийшли. Гадаю, тобі це гарно пасуватиме. Краса та й годі. Ну, я тебе обійму. Чи тобі подобається? Мені не подобається. Він був моїм. Ла-ла-ла-ла-ла, вампіри рулять. Біжіть, селяни. Що? Мої очі. Аго, припини. Віддай, ну, це сюди. Мамо. Сама нічого не можеш зробити. Я беда. Ти знову за своє? Що, моя квіточко? Що трапилось? Іди, ну, до матусі. Ну, мамо, я просто гралася. Хочеш нову іграшку? Ще питаєш. Тоді почнімо. Ножицями робимо отвір у плясті. Відрізуємо верхню половину. Повір, я у цьому майстер. Отак і готово. Хі-хі. А що далі? Тепер надягнемо шкарпетку на відкритий край. Це щоб вона не застудилася? Ха, ні, крихітко, зараз побачиш. Так ми все ж таки пратимемо. Краще. Ми пускатимемо мильні бульбашки. Тільки ми вампіри. Тому й бульбашки у нас будуть кривавого кольору. Додамо пігменту і все готове. Обмокнемо у мильну воду і уперед. Ова, як крутезно! Ну ж, бо, мамо, ще вище! Який чудовий вечір! Ти згодна? А вже ж! Яка гидота! Фу! Мої? Що? Хто це вчинив? Леле, вибач! Тихіше, дівчатка, не сваріться! Та я від неї мокрого місця не залишу! Тобі тут не місце! Лео, вмийся та повертайся! Ну ж бо, ми знову самі! Ну ж бо, мала, на чому ми зупинилися? Піп на ніс! А тепер? Ні, не треба! У такої, куди ж ти? Така дивакувата! Я ж хотіла налити їй соку!
Очищаємо зернятка від шкірки. Тепер набираємо в шприц більше ядер. Чудово! Кому гранатового фрешу? То ми не робитимемо уколи! Ні, є інший спосіб отримати корисні речовини та вітаміни. Крихітко, все готово. Пригощайся. Сподіваюся, тобі смакуватиме. Дуже солодко. Не збагну. Хто замкнув двері? Аго, відчиніть. Ага, запасний хід. А я казала мамі, що тут теж треба прибирати. Отакої. Здається, я мала рацію. Підеш у мою особисту колекцію. Просто супер. Гаразд. Не варто відриватися від справ. Подивимося, чим зайнята ця башкетниця. Гадаю, це просто мій шанс. Цього разу матуся тебе не захистить. Хе-хе-хе. То що, лови, сестричко. А, Леле, осічка. Якось дивно. Звідки воно тут взялося? Що то за шум? Люба, чи ти тут? О, ні. Що тут трапилося? Чи я пропустила полювання? Дарма. Чи з тобою все добре? Ага, причудово. Гадаю, це варто відкласти. Чому? Єдино, поки що пограйся. Ти все незабаром побачиш. На аркуші картону розмічаємо форму нашого телефона. Тепер обгорнемо його роздруківкою панелей. Трум-трік. Наступний крок – це розтопити мило. Потім можна заливати ним картонну копію телефона. Рівномірно заповнюємо форму милом. Викладаємо туди фальшивий телефон. Зверху заливаємо залишки мила. Для краси додамо трішки блискіток. Ага. Тепер нашому виробу треба дати час на охолодження. Трум-трік і милофон готовий до користування. Отакої, який твердий. Тільки нікому, ані чечир. Ну ось, я ніколи це не відмию. Ось ти де. А ось і твій телефон. Дякую. А як знімається цей чохол? Може, його можна, бодай, відтерти? Стривайте, що? Це не справжній телефон. Мамо, мій телефон перетворився на картон. А я й не помітила. Ось, забирай. О, дякую. Зовсім інша річ. Смакота. Агоу, дитино, подбай про свої зуби. Як же відвернути її увагу? Може, ти хочеш піти до дантиста? Ой, дантист? Теж мені дантист. То й що? Серйозно? Не спрацювало? Ну, гаразд. Тоді я сама. Якщо їсти багато солодкого, воно почне їсти твої зуби. Аби тому зарадити, варто ретельно чистити зуби. Щодня. Збагнула? Ну так. Ну, ми спробуємо на макеті. Дивись, карієс так боїться пасти, що аж сам тікає. Чисті, а головне – здорові зуби. Неймовірно! Якщо я чиститиму зуби, то в мене буде так само? Тоді я в ділі! Розумниця, доню. Так-так. Краще я поїм. Я все бачу. А-а-а! Куди ж я його поклала? Може, сюди? Отакої! Де ж він подівся? Панянко? Мамо? Сідай. Поглянь, у тебе шнурки порозв'язувалися. Хочеш впасти і забитися? Запам'ятай, наступний зав'язуватимеш ти. Ще й останні петельки. Окей. Дай на 5. О, я знаю, хто повинен впасти і забитися. Лео, я знаю, як ти любиш пранки. Гадаю, ти оціниш і цей. Хе-хе. Побачимо, яка ти акробатка. Ау, мої ноги. А-а-а. Хе-хе, сміх та й годі. Яка ж ти незграбна. А Лео впала. Хе-хе-хе. Аго, нумо гратися. Припини. Знаєш, у мене є дещо для тебе. Не подобається мені це. Поглянь, що маю. Зараз я все покажу. Чи ти вже чула про голограми? Зараз ми дещо спробуємо. Ова, просто наче справжня. Аго, куди це вона? Напевно, нанюхала смаколики. Будеш? Це що, палець? Ну так, це найсмачніша частина. Жох! А, я вампірка! Бійтеся мене! Аго, годі волати. Тобі час лягати спати, ну ж бо. Ах, певно, ти маєш рацію. Все, влягайся зручніше. Я почитаю тобі казочку. Одного разу в далекому-далекому лісі... Я вже читала цю казку. Жили собі... Жили собі... То хто там жив? Аго, прокинься!
Що? А, звісно ж. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина хутчіше заснула, є один лайфхак. На папері позначаємо контури труни, вирізуємо та розміщуємо на картоні. Наводимо контур вздовж усієї довжини малюнка. Знову вирізуємо. Відміряємо достатню кількість пергаменту та з'єднуємо його з рамкою. Тепер нашому екрану потрібна стійка. Я зробила її у формі калюжі крові. Там жив великий павук. Нудьга! І його подружка Кажан. А потім прийшла мудра кішка. О, а можеш тут поставити на паузу? Ого, мила, то ти вже спиш? Така миленька. Люблю тебе, сестричко. Здається, я готова. Напишіть у коментарях, які пункти ми виконали, щоб стати вампіром. Ну, ми перевіримо. Крила кажана на місці. Укус теж тут. Плащ пошитий, наче на замовлення. Біла шкіра? Крихітко, та ти викопана білосніжка. То що, родино? Здається, ви вже спізнюєтеся. Ідіть, я вас наздожену. Ми вчасно. Лео, ти дбатимеш про сестру? Все буде добре, мамо. Стривай, у мене є подарунок для тебе. Певнена, він тебе захистить. І завжди нагадуватиме про мене. Я пишаюся тобою, доню. А тепер ідіть. Ах, мої дівчата. Ого, Бетті, чи не хочеш перекусити? Залюбки. От чого нам не задають переглянути рілси чи хоча б шорти? Я була би відмінницею. А ось і сніданок. Тут точно вистачить на двох. Тоді я скуштую. Її що, покусав граф Акне? Поглянь, якось обійдусь. То ви? Мій новий репетитор? Та що ж там таке? Що? Вас двоє? Так, Бетті, опануй себе. Мелані, допоможи мені. Я не можу. Аж ніяк. Це ти нас сюди привела. Я йду геть. То ви вампірки? Так, але... Я не знаю, як тебе з'їсти. Є ідея? Погодься, з чистого келиха значно приємніше пити. Це ж просто ідеально. То що? Зробимо з тебе красуню. Так вже значно краще. Отакої, та ти чарівниця. Це все мій гаджет. Здається, йому зле. Бле. От тепер до основної страви. Оу, чи ти знущаєшся? Не терплю самообслуговування. Добре, хоч у мене є дещо. Без щітки мої ікла не були би такими гострими. Тут не обійтися без пасти з вугілля. Так, відвернися та розтули рота. Ось, так вже значно краще. Ай, я не можу зімкнути щелепу. Нічого, я зроблю це за тебе. За тобою, бодай хтось доглядає. Я Альфа. Вуф. Альфа не чупара. Та там ціла сірчана шахта. Я не збираюся залишатися голодною. Але й отруєння мені не потрібне. Доведеться чистити тобі вуха. Тільки не сіпайся. О, ні. Фе, оце гидота. Дивно, що вона мене чула. Так, перевіримо, чи це все. Та в тебе не вуха, а справжній пенал. Ова, дякую. Я більше не ховатиму ручки у вуха. Відпусти мене. Це я тебе з'їм, а не ти мене. Ти вже маєш значно апетитніший вигляд, булочка моя. Вже кортить тебе скуштувати. Мені здається, вистачить навіть для Мелані. Стривай, у мене є дещо краще. Я сама приготувала. Пригощайся. Нічого не маю проти закусок. Непогано пахне. То що, як тобі? Просто делікатес. Даси рецепт цього соусу. А вже ж можу дати. О, дякую. Це ж просто смакота. Так, цього разу вийшло дуже смачно. Ох, об'їлася як за два полювання. Ух, може краще ще шматочок? Вже не полізе. Після такого поживного обіду не завадить міцний сон. Аго, здається, моя гостя дещо залишила. Гадаю, вона не буде проти. Цікаво, чи є тут блискітки Едварда? Аго, чого ця коробка не закривається? Ідея. Дошка Віджі, то ж мейнстрим. Я за олдскульні ритуали. Трум-трік. Що? Знову ти? Де манери? Я ж їм. О, оце буде пранк. Вампіріус трум-трік. Люблю криваві ванни. Припини це робити негайно. Трум-трік. О, ні, не так швидко.
Гаразд, гаразд. Що тобі від мене потрібно? Відкрий, ну, будь ласка, б'юті-бокс. Оце й усе? І заради цього ти мене відриваєш від справ? Гаразд, я відкрию його для тебе. Відкрийся! Отак, тримай. О, то вже нудне яке. Чудово, я хочу бути такою, як вона. Ха, за виграшки. Ти потрапила у правильні ікла. Спершу, ну, ми змінимо гардероб. Вампір без плаща, як риба без плавців. Приміряй. Так, не крутись, бо комір випаде. Чи ти задоволена? Називайте мене Баффі. Дякую, подивлюся в дзеркало. Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.